Язик до перевиборів доведе. Фракція «Батьківщина» ініціює дострокове обрання Верховної Ради та президента. Представники опозиції сьогодні оголосили про створення робочої групи із підготовки нового виборчого законодавства. У більшості порадили колегам з такими питаннями не гратися, а тим часом взялися за розроблення власного варіанту голосування. Наскільки реальною є перспектива дострокових парламентських і президентських виборів, аналізував Ярослав Кречко. У парламентських кулуарах депутати у новій уніформі. До обранців у червоних светрах приєдналися колеги у білих. Обранці фракції «Батьківщина» щойно вийшли з кабінету спікера Володимира Рибака. Голову парламенту вони попросили передати президентові. Ми готові до проведення позачергових парламентських виборів. Ми готові до проведення позачергових президентських виборів. Ми розробляємо виборчий кодекс, який передбачає відкриті списки. І за це ми готові голосувати. Будь-яким способом. У партії регіонів публічно радять опозиціонерам з питанням перевиборів не гратися, бо в країні криза. Але, як з власних джерел дізналося видання «Комерсант», у більшості вже переписують відповідний закон свій. За ним вибори будуть лише мажоритарними. Керівництво регіоналів, однак, цю інформацію спростовує, але натякає. Проголосувати потрібні закони вони можуть навіть у заблокованому парламенті. Це вже питання техніки, ми не раз це проходили. Ми не хочемо демонструвати в черговий раз, тому що ми другі стали. Політична система працює дуже погано, ми сьогодні бачимо це. Реально. То либо ми повинні совершенствувати, йти в цьому направлении, що краще з моєї точки зрения, либо, якщо ми оказуємося неумними людьми, тоді ми відкутимося назад. Ми уйдемо назад в мажоритарну систему. Це не більш ніж блеф. Це залякування опозиції, не більш того. І у мене є впевненість в тому, що здравий глузд зможе перемогти, і ми зможемо знайти спільно з представниками різних інших фракцій вихід. У тому, що депутатам доведеться домовлятися, переконаний і політолог Володимир Фесенко. За словами експерта, заяви про дострокові вибори – звичайна психологічна війна між владою і опозицією. Бо жодна зі сторін не може бути впевненою у покращенні свого минулорічного результату. Розпуск Верховної Ради – це останній варіант, останній сценарій. Якщо буде абсолютно глухий кут, більшість депутатів, причому як в парламентській більшості, так і в опозиції, не зацікавлених в перевиборах. Навіщо їм перевибори? Вони витратили купу грошей, щоб стати депутатами. Плюс не факт, що вони знов отримують депутатський мандат. Згідно з Конституцією, президент може розпустити Верховну Раду, якщо вона не працює понад місяць. Нині парламентська трибуна в облозі вже два тижні. Рада так і не відкрила сесію 5 лютого. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТВА.